Привіт, Україно! Ну що, трошки попрацюємо зараз. По плану навантажити там зерна, треба буде в газончик ячменя і пшенички. А зараз з'їздимо, заберемо, ну купимо точніше, такий напівблок, 30-й, по-моєму, він. Кілограм 500 ваги є на противагу для даного трактора, для роботи з даним навантажувачем. Отакий блок, ну десь кіл 500 должен бути, він половина або навіть трошки більше половини. Хорош. А був же ж отакий ось, 2,40, ну такі самі блоки, як ми встроїли собі ангар. Вони тонну важили там, чи 950 кілограмів, щось таке. Ну цей, потім якби відос покажемо, подивимося, як ми його обваримо на задню навіску, на рамочку, щоб швиденько ставити і знімати. Троси ж треба було перевірити. Так, зараз попробуємо. Ну, виставимося, підцепити ту на оці крюки, сівалку, подивимося, що вийде з цього. Можна попробувати, ну, що розкопарюють, придеться, типу, отсюда, отак, один, ні, другий, третій, четвертий. Ні, треба розкопарювати, ось все нормально, тебе є сразу, давай. Ні, ну так за 4, якраз 4 точки кріплення. А тебе винти держать, не держать. Може, отсюда лучше, щоб так воно сюда не встановили. Просто не хотілося, трос все поламаємо, не буде потім як... Не що ламаємо, а ниже було. Ниже ще, ну ниже опускається, так. Thank you.
Поставили сівалку приблизно так, як треба. Ну, головняка вистачало трошки за того, що центр ваги у неї зміщений добряче назад, напевно, відсотків 70 назад. Ми вже чіпляли і тут оце, і за транспортну, сюди ж розтяжку, і, а там же ж немає. Ну, трошки якби назад і тягнуло, і трактор нахилило, бо без противаги, якби ззаду і такий ричаг, якби величенький. Ну, треба буде ціплятися ще, да, трактором, мабуть. Ну, щоб її бачиш, скільки тут ось. Ну, будемо дивитися, коротше. Може, підцепом переїдемо, як треба буде, а може і ні. Ну, коротше, таке. Ну, ну не дуже зручно. Ну, так. Та там ми, этот, маркер почав упиратися, потім вон різали стіну вже. Бог з ним, то таке. Потім розберемося. Значить, почепили ковша. Що ми зараз будемо робити? Значить, ми вже ну, це робили, вже перевірено, возили одну ходку зерна, ячменя. Значить, по натурі у нас ячмінь 620-630 грамів, отак от. В кубовий ковш, ну, по вагам, по заліку, у мене вийшло десь, ну, 640-650. Це ковш оцей кубовий, деліфовський, набраний в ущерб. Ну, можна сказати, в ущерб. Ну, трошки з гіркою. Ну, тудим-сюдим 630-640 до кілограм повинно бути ячменя в ковшу. Що ми плануємо? У нас тут ячменя небагато. Туди, куди ми його будемо вести на продаж, ми, значить, тут у нас, ну, грубо кажучи, може два ковша буде, може 2,5. Приблизно ковша ми поміряємо вагу в газон, вкинемо підперед. І потім вкриємо той ячмінь, який буде під передком, теном, щоб не перемішати, з пшеницею. Оцю пшеничку потім ми натуру теж зміряємо, ну, десь грамів 800, напевно, в ковшу. І потім ковшами так само поміряємо пшениці. Для чого? Для того, що у нас на в'їзді в Запоріжжя стоять ваги достатньо часто, і щоб не попасти на єврики, чи на долари, чи на що там можна попасти, приблизно ми будемо вагу знати за допомогою ковшів. Тому якось так. Зараз будемо працювати і побачимо. Ти ж зверху. Хвати, наверное, цього.
660. Ну, коротше, оце такий, навіть трошки менше, це 640, ну, грубо кажучи, там, ця натура, кажу, тара машини, сюди-сюди, ну, приблизно, сходиться з натури в багаж. Що, аж туди треба далі? Наперед. На самий стан. Коротше кажучи, буду я вести, напевно, тільки ячмінь, тому що зараз це вже четвертий ковш, плюс тут ось в мішках, тут трошки, ну, коротше, до 3 тонн буде, ми не станемо вже заморочуватися, насипати тут пшеницю, щоб там головняк потім після весов вручну вигружати, хватить, як то кажуть, і цього. А зараз спробую вам показати, як вивертається зерно. Щодо ковша, мені здається, 2-метровий шириною – це самий ідеальний варіант. Тому що якби ширше було, 2,20 чи 2 з чимось, ми б на газона не змогли б вже так завантажувати машинку. Ну, ззаду я маю на увазі. Прийшлось би тільки з боку там чи ще якось, тому що не хватало б ширини машини для того, щоб вміщався повністю весь ковш. Оп! Зараз покажемо, як вивертає. Висипається зерно набагато раніше, ніж відбувається повний виворіт ковша. От бачите, зерно вже висипалося, а виворіт ще неповний був. От так було ось, і дивіться ще скільки. Тому запас для висипання просто грандіозний. Все тут нормально, якби працює все. Ну, по висоті. У нас 4 метри 10 сантиметрів по ці балки, тому якби зараз ми ж не вантажимо якогось там вантажівку велику, високу, а вантажимо газончика. Тому максимальну висоту тут ми не перевіримо. А от до виворіт ковша, я думаю, ви побачили, що і він виворачує і так, і ще й запас є якби нормальний. Так що так. Будемо ми на цьому з вами прощатися, ми будемо завершувати свою роботу зараз тут, ну оце будемо докидувати, довисипати мішки, швиденько закінчити це діло. І все, дякую за перегляд, посилання на долів в описі.